Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Частина 19. Чемпіонат СРСР 1983. Потрапити на чемпіонат світу 1982 року, який відбувався 3-4 липня в Парижі, Левицький не зміг. Шалена конкуренція на чемпіонаті СРСР та деякий спад у боротьбі, спричинений травмами, а також низка інших причин – усе це призвело до того, що у ваговій категорії до 68 кг збірну представляв Рафік Мад'яров. Це був дуже сильний та висококласний спортсмен, який здобув срібло, а золото в цій категорії цього разу дісталось болгарину Георгій Цвєткову. Цікаво, що бронзу в цій категорії виборов усе той же представник Монголії Дамдин Цендейн, з яким Левицький боровся на попередньому чемпіонаті в Мадриді. Михайло не робив з цього жодної трагедії, а продовжував активно тренуватись з прицілом на участь в чемпіонаті світу 1983 року, який був запланований на 30 вересня – 1 жовтня в Києві. Вже на початку року, 7-10 лютого, він виграв спартакіаду СРСР серед військових в Голіцино Московської області в не своїй ваговій категорії до 74 кг. Пізніше виборов срібну медаль спартакіади України з самбо, яка відбувалась 19-22 березня в місті Кіровоград, Кропивницький. Здобув срібну нагороду літньої спартакіади народів СРСР та менш значимі перемоги на змаганнях обласного рівня і з цим пристойним багажем вирушив на чемпіонат СРСР у Москву. 37-й за ліком чемпіонат відбувався в період з 30 липня по 3 серпня та зібрав 285 спортсменів з різних куточків величезної країни, які змагалися між собою в 10 вагових категоріях. Тобто в середньому на одну вагову категорію припадало приблизно 28 учасників, що, враховуючи систему проведення змагань з поділом на дві групи та проведенням там сутичок по колу, означало, що задля перемоги доведеться провести щонайменше 7-8 сутичок. Левицький чудово усвідомлював, що він їде на цей чемпіонат в статусі одного з головних фаворитів. Також він знав, що лише здобувши золоту медаль, він забере всі зайві запитання щодо того, хто представлятиме збірну на майбутньому чемпіонаті світу. Його статус говорив сам за себе. Потрібно лише продемонструвати свою готовність та найкращі фізичні кондиції, здобувши перемогу. А це насправді було дуже непросто. На чемпіонатах СРСР конкуренція тоді була просто фантастичною. Перша десятка призерів у кожній ваговій категорії могла б легко представляти країну на чемпіонаті світу і реально претендувати там на нагороди. Настільки рівними за силами були суперники. Саме тому через постійну внутрішню конкуренцію, здобувши місце в збірній, так важко було його втримувати протягом тривалого часу. «Про що думаєш, Міша?» – запитав Левицького Євтушов, який сидів навпроти на нижній поличці купе поїзда Київ-Москва, вальяжно поставивши лікоть лівої руки на невеличкий столик. «Як завжди, про боротьбу», – спокійно відповів Михайло, дивлячись у вікно. Збірна України з самбо якраз завершила тренувальні збори в Конча-Заспі і одразу ж після них повним складом вирушила на чемпіонат СРСР у Москву. Левицький провів ці збори чудово, почувався добре, був у своїх оптимальних спортивних кондиціях. «Зараз твоє головне завдання – золота медаль», – продовжив розмову Євтушов. «Я це розумію», – не відриваючись від вікна, відповів Левицький.
Від цього напряму залежить твоя участь в чемпіонаті світу. Ковтнувши чаю з гранчака, який був у середині характерного для залізничних вагонів металевого підстаканника срібного кольору, він продовжив. Тобі треба виконати норматив заслуженого майстра. Тобі це під силу. Я знаю. Головне, щоб без травм і форс-мажорів. Левицький відвів погляд від вікна і подивився на Євтушова. Бо можна багато чого планувати. Сподіватимемось на краще, впевнено сказав Євтушов, який вірив в успіх цієї ідеї. Наше завдання зараз – робити свою роботу і вірити у власні сили. Я, як завжди, стараюся в залі на всі 100%. Роблю все, що в моїх силах. Левицький розумів, що Євтушов усе чудово бачить і розуміє сам, але однаково наголосив на цьому. Міша, для того, щоб мати витривалість на змаганнях, в залі потрібно здихати кожного тренування. Євтушов на мить глянув у вікно і відпив ковток гарячого чаю. Інакше це не тренування, це хуйня повна. Михайле Федоровичу, я теж дотримуюся такої думки, підтримав тренер Левицький. Тут або працюєш, або ні, третього не дано. Це точно. Має бути конкретна ціль, перемога на змаганнях, інакше це все втрачає сенс. Євтушов задоволено глянув на свого чемпіона, який їхав на чемпіонат СРСР, можливо, за своїм першим золотом, оскільки досі Левицький багато разів був призером чемпіонату і одного разу переможцем кубку, але, будучи чемпіоном світу, жодного разу не вигравав чемпіонат СРСР, настільки сильною була конкуренція. «Я вам більше скажу», – Левицького зацікавила розмова про підготовку до змагань зі своїх тренером. Це він міг обговорювати хоч цілий день. Кожні змагання – це теж етап підготовки. Є речі, які в залі не відпрацюєш. Наприклад, самоконтроль, вміння налаштуватись на сутичку, здатність побороти мандраж. Ну і, звісно ж, відпрацювати свої коронні кітки в бойових умовах. Це зовсім інша річ, ніж боротися в залі. Левицький говорив із захопленням. В кожному його слові, кожній фразі вчувалася непідроблена любов до боротьби. Ти все правильно говориш, Льова. Спортсмена потрібно обкатувати по змаганнях і зборах, щоб він звикав до всього, що його там чекає. Євтушов дивився на свого учня і відчував велику гордість за нього, оскільки зараз він чітко усвідомив, що Левицький, окрім чудових природних даних, швидкості, гнучкості, сили, володіє найголовнішою рисою, завдяки якій він став найтехнічнішим борцем у світі – чудовим спортивним інтелектом, вмінням аналізувати боротьбу, робити правильні висновки та дії. «Ну, в нас зборів і змагань достатньо», – усміхнувся Левицький. «Інколи вже починає забувати, як моя дружина з дітьми виглядають». Після чемпіонату світу в Мадриді 15 вересня 1982 року в сім'ї Левицького народився син – Павло, чому Михайло був дуже радий, оскільки завжди хотів мати велику і міцну сім'ю, був хорошим батьком та залюбки дбав про своїх рідних. Трішки згодом за значні спортивні заслуги Михайлу Левицькому від держави була подарована 4-кімнатна квартира у Львові в щойно зведеному будинку на вулиці Граб'янки, 13. Ця вулиця утворилася в Франківському районі Львова в 1958 році та спочатку мала назву вулиця Черепанових на честь російських інженерів, які зробили перший в Російській імперії паровоз. Пізніше, в 1992 році, після розпаду СРСР, вулиця отримала сучасну назву на честь українського державного та військового діяча Гетьманщини, який був також автором відомих козацьких літописів – Григорія Граб'янки.
Приїхавши на місце проведення змагань та пройшовши процедуру зважування, Левицький вирішив дозволити собі невеличку прогулянку центром Москви в компанії ще кількох товаришів-самбістів. Він неодноразово бував у цьому місті, тому нічого кардинального нового для себе не побачив. Це був радше спосіб трішки розвіятись та на короткий проміжок часу відволіктись від завтрашніх змагань. Зняти перед важливим стартом психологічне навантаження – річ потрібна, але тут важливо теж не перебрати, щоб не втратити потрібне налаштування на боротьбу. Тому коротка прогулянка завершилась швидко, і вся компанія рушила в готель відпочивати та налаштовуватись на відповідальні змагання. За роки виступів на змаганнях такого рівня Левицький звик до відповідальності за результат та до деякого, хоч і невеликого, мандражу, який неодмінно з'являвся у нього. А тому він цілком спокійно, а не так, як у перші роки свого спортивного шляху, заснув і міцно спав до самісінького ранку. Наступного дня, розминаючись на одному з 3 килимів палацу спорту, Левицький побачив Євтушова, який підійшов до краю килима і покликав його характерним жестом руки. Взагалі Михайло Федорович завжди полюбляв давати спортсменам настанови перед початком змагань, а деякі з його висловлювань і досі передають від одного до іншого покоління борців. «Ну що, Льова, відберемось сьогодні на чемпіонат світу чи ні?» Напівжартома запитав Євтушов, у якого явно був хороший настрій. «Звісно, відберемось!» Вловивши настрій тренера, з усмішкою відповів Михайло. «Як почуваєшся?» Вже серйозно поцікавився Михайло Федорович. «Все чудово! Настрій бойовий!» енергійно відповів Левицький, продовжуючи розминатись, стоячи на краю килиму. «А нога як?» Глянувши на міцно перетягнуте еластичним бинтом з наколінником поверх нього коліно, запитав Євтушов. «Не турбує!» Дещо роздратовано відповів Левицький. Він хвилювався, щоб коліно його не підвело, оскільки таке неодноразово траплялось, і через нього він був змушений пропускати важливі старти, а також інколи зніматись зі змагань, втрачаючи важливу перемогу просто через неможливість продовжувати виступ, як це було колись у фіналі чемпіонату СРСР. «Це добре», – лаконічно сказав тренер і додав. «Не бався з ними. Ти маєш виходити і піздити всіх в одну касу, щоб ніяких сумнівів не було, хто має їхати на чемпіонат світу. Зрозумів?» «Я це розумію», – відповів Левицький. «Я пам'ятаю, як було минулого разу», – коротко додав він. «Ну, від такого блядства ми і зараз не застраховані. Але в разі чогось я матиму залізний аргумент. Левицький переміг усіх чисто», – дещо артистично сказав Євтушов, малюючи рукою в повітрі уявну лінію. «Так, це вагомий аргумент», – додав від себе Левицький. «В цьому світі, Льова, за своє потрібно боротись, і робити це треба щодня жорстко і впевнено, щоб ні в кого навіть думок не виникало». Євтушов не закінчив почату ним фразу, оскільки усіх суддів почали збирати для початку 37-го чемпіонату СРСР із самбо. «Ну все, розминайся, скоро почнеться!» Наостанок кинув він і пішов. Груповий етап змагань Левицький пройшов, як і очікувалось, блискуче. Щоразу достроково завершуючи сутичку яскравим кидком або больовим прийомом на ногу чи руку. Діставшись до півфіналу, Михайло отримав невеличку паузу для відпочинку та відновлення сил. Окрім нього, до цієї стадії змагань в його ваговій категорії дістались ще 3 спортсмени. Василь Кривоногов, який представляв «Динамо» з білоруського Гомеля, А. Саяпін, СКА місто Куйбишев, а також О. Долгишев, СКА Смоленськ. Півфінальна сутичка не була легкою для Михайла, але він провів її впевнено,
постійно пресингуючи свого суперника, відтісняючи його до краю килиму. Постійні атаки зі зміною напрямку руху вперед-назад та вправо-вліво остаточно виснажили його опонента. І під кінець сутички після однієї з атак, яка завершилась переходом в партер, де Левицький, викручуючись неначе удав, знайшов руку суперника та провів больовий прийом, завершивши сутичку черговою чистою перемогою. «Ти у шикарній формі, Міша!» Євтушов щиро радів боротьбі, яку демонстрував Левицький упродовж всього чемпіонату. «Сьогодні мій день!» – відповів Левицький, який почувався просто чудово, незважаючи на велику кількість сутичок, які він встиг провести сьогодні. «Розслаблятися рано! Ти в фіналі борешся проти Кривоногова з Білорусії. Він суперник непростий!» Оглянувши зал, Євтушов продовжив. «Тому не тягни! Виходь! Збивай у партер і ламай! Не залишай йому жодного шансу!» «Я не підведу!» – впевнено відповів Левицький, тим самим порадувавши свого тренера, який любив упевнених в своїх силах спортсменів. Слова Євтушова завжди дивним чином діяли на Левицького. Неначе каталізатор, у потрібну мить вони пробуджували та спонукали до дії, активували всередині Михайла якісь приховані резерви, за допомогою яких він виходив переможцем навіть з найскладніших ситуацій. Можливо, це було зумовлено тим, що під час років важких тренувань голос тренера, який завжди підганяв працювати швидше, краще та більше, запускав у ньому рефлекс, пов'язаний з потребою переборювати самого себе в складні хвилини. На фінал Левицький вийшов упевнено. Йому вдалося найголовніше – відкинути думки про чемпіонат світу, скинути з себе психологічний тягар невідомого майбутнього. Думками він був зосереджений лише на фінальній сутичці, він був тут і тепер, не витрачаючи зайвої енергії на думки, які зараз були недоречними. Сутичка почалась, і з перших секунд стало зрозуміло, що Михайло веде її за своїм сценарієм. Його суперник, досвідчений та сильний спортсмен, проводив небезпечні колючі атаки, але щоразу на якусь мить Левицький був швидшим, уникаючи їх і одразу ж гостро і жорстко атакуючи у відповідь. Але варто зазначити, що саме Василь Кривоногов довгий час створював Левицькому серйозну конкуренцію та був одним з його головних суперників на змаганнях всесоюзного рівня. Будь-яка боротьба як вид спорту є дуже жорсткою, але не жорстокою. Кожен спортсмен, який передусім поважає самого себе, під час сутичок уникає брудних прийомів чи дій, спрямованих на навмисне завдавання травм своєму супернику, діючи без жодних поблажок, оскільки килим – це місце, де зустрічаються справжні чоловіки, щоб в чесному поєдинку виявити сильнішого. Левицький переміг, здобувши в своїй спортивній кар'єрі першу золоту медаль чемпіонату СРСР із самбо, чим гарантував собі участь в наступному чемпіонаті світу, який мав відбутися за кілька місяців в Києві. Окрім нього, цього дня інші представники України здійнялись на п'єдестал пошани. Товариш Левицького з Одеси Віктор Южаков виборов срібну нагороду у ваговій категорії до 57 кг. Юрій Семенов з Києва здобув бронзу у вазі до 82 кг. У ваговій категорії до 100 кг ще один представник львівського «Динамо» Снєгавой виграв срібло, а у найважчій ваговій категорії понад 100 кг бронзу виборов самбіст з Чернівців Ігор Богданович, який представляв ФСТ «Авангард». Загалом для української збірної чемпіонат пройшов доволі вдало, незважаючи на те, що лише один Левицький виборов право на участь в чемпіонаті світу. Варто уточнити, що тоді провідними командами, які реально боролись за першість в Україні, були Львів, Одеса та Київ.
Якщо у Львові та Одесі головними гравцями були Євтушов та Бабаянс відповідно, то в Києві це був Петро Михайлович Карамалак. Він народився в болгарській родині в молдавському містечку Тараклія, але згодом доля розпорядилася так, що він опинився в Києві, де багато років поспіль працював тренером. Попереду на Левицького чекав другий в його кар'єрі чемпіонат світу. Здобувши ще більший спортивний досвід і впевненість у власних силах, він продовжував важко та наполегливо тренуватись задля другого світового золота та звання «Заслужений майстер спорту». Частина 20. Київ, 1983. Напередодні чемпіонату світу збірна СРСР в повному складі, а також деякі представники збірної України та інших республік були викликані на навчально-тренувальні збори в Конча-Заспу. Це було фінальним етапом підготовки до найвідповідальнішого старту в поточному 1983 році. Цікавим є те, що саме чемпіонат світу в Києві став першим в історії жіночого самбо, тому на цих зборах уперше була присутня також жіноча команда. Для Михайла Левицького ці збори не відрізнялись нічим особливим від десятків інших до них. Він з притаманною йому професійністю підходив до кожного тренування, як завжди ретельно відпрацьовуючи кожен кидок, паралельно тренуючи свою фізичну підготовку, дотримуючись, як і всі інші спортсмени, чітких вказівок тренерів збірної. Незадовго до чемпіонату кожен його майбутній учасник зі складу збірної СРСР проходив ретельну медичну комісію в тій же Конча-Заспі. Був серед них і Левицький. Цікаво. Дещо здивовано промимрив лікар-хірург, оглядаючи коліно Левицького. Що там цікавого? Коліно як коліно, огризнувся Левицький, стримуючи роздратування. Та воно то так, але... Після паузи лікар продовжив. В мене до вас два запитання. Уважно слухаю, напружився Михайло, сидячи на медичній кушетці з підкоченою штаниною. Ви зараз плануєте виступати на чемпіонаті світу? Цілком серйозно запитав лікар, якому на око було близько 50 років. Так, ви ж і так це прекрасно знаєте. Чому перепитуєте? Здивувався Левицький. Ви взагалі нормально можете ходити? Знову цілком серйозно поцікавився він. Ну ви ж бачили, що я сам до вас прийшов. Дивні якісь у вас запитання. Левицького вся ця розмова почала втомлювати, бо він не дуже любив довгі балачки зі сторонніми людьми. Ви розумієте, що у вас суглоб гуляє сантиметра на 2, а то й 3, вперед-назад? Він як шухляда у вас вискакує. На обличчі лікаря було явне здивування. Для цього люди еластичний бинт вигадали, та наколінники. З іронією сказав Левицький і продовжив. Я взагалі-то намірений вигравати цей чемпіонат, лікарю. Ну що ж, якщо ви можете виступати з такою травмою, діло ваше, розвів руками лікар. Але я би вам радив завершувати свою кар'єру і оперувати ногу, щоб потім не було сумних наслідків. Повчальним тоном сказав лікар. Дякую за пораду, похнюплено відповів Левицький, який прекрасно розумів, що все почуте ним у цьому кабінеті було правдою. Михайло і сам прекрасно знав та відчував, що завершення його професійної спортивної кар'єри не за горами. Справа була навіть не в його травмах. Йому йшов 32-й рік, вік, що називається солідний для виступів на найвищому рівні. Щороку з'являлися молоді самородки з різних куточків величезної країни, які, як і він колись, спраглі до перемоги і були готові заради цього на все. Михайло чітко усвідомлював, що скоро настане час, коли він не зможе конкурувати з молодшими за себе суперниками.
Усвідомлення цього не приносило йому смутку чи занепокоєння. Його кар'єра була блискучою. Його техніку визнали найкращою в Україні, СРСР, а згодом і в світі. Він здобув перемоги на всіх можливих змаганнях, де тільки міг, роблячи це в умовах неймовірної конкуренції та цілком заслужено здобув для себе статус зірки самбо того часу. Тому жаліти про щось не було жодного сенсу. Останні дні перед важливим стартом пройшли добре. Вся збірна команда тренувалася чітко і злагоджено, неначе добре налаштована машина. В таборі збірної панувала оптимістична та приятельська атмосфера, як і має бути між спортсменами з однієї країни. Варто відзначити, що Михайло Федорович Євтушов, якому на той час було вже 43 роки, також не пропускав тренувань зі спортсменами і тримав себе у відмінній фізичній формі. Дивлячись на нього, можна було побачити зрілого чоловіка, який випромінював фізичну міць та впевненість, про що свідчили його роздуті м'язи, рішучий погляд та готовність будь-якої миті вступити у бій з молодими спортсменами. «Федоровичу, а ви, я бачу, хоч зараз можете на змагання заявлятися», – дещо жартома, але зі всією належною повагою сказав Левицький, побачивши Євтушова, який, стоячи, штовхав на рази 2 32-кілограмові гирі з грудей. «Ех, Льова!» Євтушов важко видихнув і поставив снаряди на дерев'яну підлогу. «Я, звісно, вже не такий сильний, як років 10 тому, але повір мені, що у разі потреби голову відкрутити ще зможу багато кому». Михайло Федорович говорив усміхаючись, але було в ньому щось таке, якась внутрішня незрозуміла сила, що сумніватись у його словах не доводилось. «Не заздрю я тому, хто вам потрапить під гарячу руку», – вже серйозно додав Левицький. І справді, Євтушов був наділений неабиякою фізичною силою, яка була при ньому і у віці понад 60 років. Багато його учнів і особисто я неодноразово ставали свідками того, як деякі нахабні молодики, недооцінивши дідуся, починали йому відверто грубіянити, вживаючи в його адресу ненормативну лексику. Такі щасливчики швидко падали, як підкошені, отримавши від Євтушова акцентований нокаутний удар кулаком у голову. І дивувало те, як відразу змінювалась їхня риторика, і просто на очах у них прокидалась культура і повага до старших. Будучи у солідному віці, Михайло Федорович був таким собі лютим дідом, якого краще було не злити, і спілкуватись з ним з усією належною йому повагою, яку він однозначно заслужив за роки своєї тренерської діяльності, вивівши в люди не один десяток своїх учнів, серед яких було 154 майстри спорту. Цифра насправді вражаюча. В п'ятницю, 30 вересня, о 8 ранку розпочалось зважування вагових категорій 48, 57, 68, 82 і 100 кг, які мали розпочинати боротьбу того ж дня о 10 годині. У тих спортсменів, які дотримувались жорстких обмежень, скидаючи зайву вагу, зовсім не було часу на відновлення. Але на чемпіонат світу їдуть винятково професіонали найвищого рівня, тому для них це не є критичною проблемою. Михайло Левицький також традиційно ганяв декілька зайвих кілограмів, але це не надто позначилось на його самопочутті. Перекусивши одразу після зважування теплим курячим бульйоном, він відчув приплив сил та бадьорості і в хорошому настрої пішов трішки відпочити перед початком розминки та попередніх сутичок. Цього разу у ваговій категорії Левицького до 68 кг дещо змінився склад країн, чиї представники мали вийти проти нього на килим. Окрім Михайла, там були представники Монголії, Італії, Іспанії, США, Болгарії.
Жодного спортсмена, з яким Левицький зустрічався в 1981 році, на чемпіонаті світу в Мадриді цього разу в його категорії не було. Відмінністю київського чемпіонату світу було те, що сутички на ньому проводились за системою двох періодів тривалістю у 4 хвилини та перервою в 1 хвилину між ними. Мотивацією такого нововведення було максимальне зближення самбо з олімпійськими класичною та вільною боротьбою, сутички в яких розділялись на 2 періоди та відбувалися на такому ж килимі, як і в самбо. Все це робилось для того, щоб в недалекому майбутньому самбо увійшло в програму Олімпійських ігор. Але невдовзі, після чемпіонату світу 1983 року, цю систему періодів відмінили, повернувшись до попередньої. На окремій трибуні з хорошим оглядом на усі 3 борцівські килими сиділи ті самі чиновники з Комітету з фізичної культури і спорту при Раді міністрів СРСР, які кілька років тому були присутні на Кубку СРСР в Киргизстані та обговорювали персону спортсмена Левицького. Обидва чиновники за час, який минув, встигли додати до своєї солідності ще по кілька кілограмів, а їхні округлі лиця стали червонішими ще на кілька тонів так, що здалеку одразу було видно, що це дуже важливі персони. «Дивлюся на нашу збірну, Івановичу, ну просто звірі. Я думаю, що всі золоті медалі сьогодні наші будуть». Поважним тоном, не поспішаючи, почав розмову Петрович. «Збірна справді дуже сильна», – погодився Іванович, вальяжно поправивши вказівним пальцем свої масивні окуляри. «Але в теперішній ситуації, Петровичу, це не є для нас добре». «Що ти маєш на увазі?» – щиро здивувався Петрович, який навіть доклав зусилля і розвернувся на своєму стільці в сторону співрозмовника. «Ти ж в курсі, що в планах міністерства є впровадження самбо в програму Олімпійських ігор?» – запитав Іванович. «Ображаєш. Як я можу бути не в курсі?» – здивовано мовив Петрович, оскільки про це знали усі, навіть рядові тренери та спортсмени. «А тепер подумай, Петровичу, хто з членів Міжнародного олімпійського комітету захоче вводити в програму вид спорту, де всі золоті медалі діставатимуться одній країні?» Він знову поправив сповзаючі і широкого носа окуляри. «Логічно. Це ж те саме, що відразу нам перевагу дати над всіма ще до початку Олімпіади», – погодився Петрович і додав від себе. «Ну і конкуренція нам потрібна для зацікавлення нових країн-учасниць, так би мовити, для розвитку такого виду спорту, як самбо». «Правильно мислиш, Петровичу». Іванович нахилився до нього ближче і шепотом додав. «Ми сьогодні допоможемо нашим іноземним гостям, так би мовити, трішки розбавити медальний залік чемпіонату, створити невеличку інтригу». «Зрозумів». Досвідчений у подібних політичних справах Петрович ствердно кивнув сивою головою, продовжуючи спостерігати за сутичками на килимі. Тим часом Левицький готувався до своєї першої сутички проти представника США на ім'я Сол. Незважаючи на те, що в ті часи протистояння США та СРСР було особливо принциповим, Михайло зовсім не хвилювався перед сутичкою, хоча поставився до неї зі всією належною серйозністю. Будучи в статусі однозначного фаворита в своїй ваговій категорії, він чітко усвідомлював, що результат цього протистояння залежить винятково від нього. Досвід та статус Михайла відіграли свою роль. Він захопив ініціативу та повністю домінував на килимі з перших секунд короткої сутички, яка завершилась майже одразу. Після короткої розвідки Левицький на класі, показавши рух назад після небезпечної підсічки, відразу ж змінив напрямок руху, зробивши дуже видовищний
із шикарною амплітудою підхват, який судді оцінили в 4 бали. Не встиг американець оговтатись, як Михайло вже ламав йому ногу, і йому не залишилось іншого вибору, як постукати долонею по килиму і програти цю сутичку чисто. В Києві Левицький мав свою серйозну підтримку від своєї дружини та друзів, які спеціально приїхали на чемпіонат підтримати його. Михайло якраз нещодавно придбав новенький автомобіль ВАЗ-2105 блакитного кольору, який в ті часи вважався пристойним транспортним засобом, і саме на ньому прибула його група підтримки. Поїхавши на збори, Левицький залишив авто у Львові, чим і скористались товариші і дружина. За кермо посадили Сергія Галуніна, який тоді також був частиною їхньої спортивної компанії, хоча і займався спортом більше для себе. В нього була інша пристрасть – автомобілі. Все, що стосувалось ремонту та експлуатації, він знав як свої 5 пальців, а ще він був дуже вправним водієм. Саме тому це місце довірили йому. Ігор Соколов, також приєднавшись до них, приїхав подивитися на виступ свого друга. Здобувши впевнену перемогу в першому колі змагань та маючи підтримку близьких людей, Михайло Левицький в чудовому настрої готувався до своєї другої сутички проти представника Іспанії Лоренте. Він знав, що і в цьому протистоянні є фаворитом, але однаково не дозволяв собі жодної розслабленості чи легковажності, ретельно розминаючись та готуючись до неї. Євтушов також був поруч, даючи йому настанови та налаштування на боротьбу. «Міша, виходиш і як в першій сутичці, одразу переходь до дій, не тягни!» Євтушов говорив швидко, чітко вимовляючи кожне слово. «Добре!» Левицький кивнув головою. «Бери захват і кидай!» Продовжував тренер зомбувати свого учня. «Ніхуй з ними тягнути!» «Я і не збираюсь, Федорович. Я хочу сьогодні перемогти!» Рішуче сказав Левицький своєму тренеру в останній миті перед виходом на килим. «Красава!» Євтушов поплескав свого учня дужою рукою по плечі, демонструючи йому свою підтримку. Левицький вийшов на килим і, не обманувши очікувань свого тренера, одразу ж показав, хто тут головний. Взявши захват на кілька секунд, походивши з ним, відтісняючи свого суперника на край килиму, після серії обманних рухів, які були спрямовані на дестабілізацію дій суперника та виведення його з рівноваги, провів кидок млин з колін на 4 бали. Після чого він за вже відпрацьованою схемою дотиснув свого суперника в партері, зробивши йому швидко і дуже впевнено, демонструючи різницю в класі, больовий на ногу. Другий суперник Левицького, скорчивши болючу гримасу, постукав по килиму. Друга дострокова перемога ще на 1 крок наблизила Левицького до мети. «Молодець, Льова! Вітаю!» Потиснув йому руку Соколов. «Ти мій чемпіон!» – сказала дружина, міцно обійнявши Михайла. «Дякую!» Левицький знітився, бо не любив такого. Він почувався добре на килимі. Це була його рідна стихія, а різного роду подібні ситуації не надто подобалися йому. Тому, постоявши трішки з товаришами, він пішов готуватись до своєї третьої сутички, яка могла б теоретично забезпечити йому мінімум бронзову нагороду. Але Левицький аж ніяк не розраховував на це. Його цікавила лише золота медаль і жодна інша. Третю сутичку він боровся проти болгарина Валентина Цочева, доволі непростого та тягучого супротивника. Він ретельно та довго розминався, не пропускаючи жоден м'яз чи суглоб. Всередині росло бажання чим швидше вийти на килим, оскільки очікування часом втомлювало значно сильніше за саму боротьбу. Суддя в мікрофон запросив вийти на килим Левицького і його суперника.
Михайло йшов, спостерігаючи боковим зором Євтушова, який, як завжди, з'явився перед початком сутички, хоча за мить до того Левицький бачив його на інакшому кінці залу. Такою вже була робота тренера, що впродовж змагального дня, незважаючи на вік чи високий статус, тренер змушений був бігати від килима до килима, секундуючи та підтримуючи кожного свого учня. І якщо спортсмен концентрувався винятково на своєму результаті, то тренер міг за день супроводжувати 10 і більше своїх спортсменів на шляху до нагород, знаходячи час і енергію для кожного з них. Саме тому дуже часто після змагань втомлений та виснажений тренер, повертаючись в свій готельний номер та зачиняючи за собою двері, лише великим зусиллям волі змушував себе прийняти душ і падав обезсилений на ліжко, миттєво засинаючи. Пролунав свисток. Левицький першим узяв зручний для себе захват і, не даючи супернику шансу оговтатись, зробив передню підніжку на 4 бали. Зал зааплодував Михайлові, який на той час уже звик до подібного, а тому не відволікався, зберігаючи повну концентрацію на боротьбі. Декілька секунд у партері, під час яких Левицький намагався наздогнати болгарина, який одразу ж, відчувши небезпеку та попередньо знаючи репутацію Михайла як феноменального партеровика, спрямував усі сили на свій порятунок, цілком відкинувши думки про контратаки. Спортсменів підняли в стійку. Настала дуже коротка пауза, яка тривала менше 5 секунд, чим одразу ж скористався Євтушов. «Міша, подивись на мене!» – кричав Михайло Федорович, і Левицький повернув у його бік голову. «Завершуй, Міша! Не думай достоювати! Ясно тобі?» – викрикнув тренер, але Левицький зовсім не думав достоювати сутичку, хоча легко міг би собі це дозволити, маючи перевагу в 4 бали. Пролунав свисток, сутичка продовжилась. Болгарин спробував атакувати на випередження, підвернувшись на кидок з колін, зробивши тим Левицькому послугу. Опинившись з суперником в партері вдруге, Михайло вже не випустив його в стійку. Декілька швидких і впевнених рухів, і нога болгарина опинилась на больовому, а сам він дуже завзято почав стукати по килиму долонею, демонструючи свою здачу. Спортсменів підняли в стійку. Суддя, взявши Левицького за рукав його самбовки, здійняв руку вгору на знак перемоги в цій сутичці, після чого суперники потиснули один одному руки і розійшлись кожен на свій край килиму, одразу залишивши його для наступної пари борців. «Льова, іди до мене!» – махнув рукою Євтушов, який очікував на спортсмена біля краю килима і відразу відійшов подалі, щоб його ніхто не почув. «Як почуваєшся?» «Все добре, Федоровичу!» – все ще пришвидшено дихаючи, сказав Левицький, який явно був задоволений своєю боротьбою. 3 чисті перемоги забезпечили тобі вже мінімум бронзу. Серйозно почав Євтушов, який завжди прораховував усі можливі комбінації та ходи. Наступну ти борешся з італійцем. Його ти повинен теж пиздити чисто. Ясно тобі? А що тут може бути неясно? Усміхнувшись запитанням на запитання, відповів Левицький. Добре, Льова. Монгол теж виграє у всіх чисто. Ти будеш рішати з ним, хто візьме золото. Не поспішаючи, пояснював Євтушов. Але є один важливий нюанс, і я хочу, щоб ти знав про це перед сутичкою з ним. Який? Дещо розхвилювавшись, запитав Левицький, знаючи, що тренер без належної на то причини не стане вести подібні розмови. Я думаю, є висока ймовірність того, що тебе намагатимуться злити в останній сутичці. Євтушов напружено потер чоло своїми понівеченими від років боротьби пальцями. Мене злити? Хто? Здивувався Левицький. Як таке може бути на домашньому чемпіонаті? Його захопила хвиля сильного обурення.
Скажу тобі по-простому, Міша. Це все частина великої політичної гри, частиною якої тобі не пощастило стати. Спокійно сказав тренер. Якої ще гри? Поясніть мені, Михайле Федоровичу, наполягав Левицький. Добре, зараз поясню. Євтушов говорив терпляче та не поспішаючи, в доволі незручній для себе манері. Що мені робити тепер? Запитав Левицький, вислухавши розповідь Євтушова про так звану дружбу народів та рішення високопосадовців віддати кілька перших місць представникам інших країн задля популяризації самбо та введення цього виду спорту в програму Олімпіади. «Вигравати лише чисто», – твердо сказав Євтушов. «Треба його буде поламати. Ламай без жодних сумнівів. Травмуй його так, щоб він стояти не зміг. Лише тоді ти зможеш перемогти». Євтушов подумав і додав. «Вас судитиме болгарин. В нього буде чітке завдання на вашу сутичку». «Але ж мені ще італійця пройти треба». Розгубившись остаточно та не розуміючи, звідки в тренера стільки інформації, сказав Михайло. «Льова, ти мене почув?» – уточнив Євтушов. «Так», – сердито сказав Михайло, який явно не хотів нікого ламати. «Зберись», – твердо сказав тренер. «Я тобі це все розповів не для того, щоб ти руки опускав, а для того, щоб ти був готовий дати бій. Знай, що проти тебе замислили. Я вірю в твою перемогу». «Добре, буду перемагати чисто». В погляді Михайла знову з'явилась притаманна йому рішучість. «Хотів ще запитати вас, тренер». «Питай». Євтушов здогадався, що саме цікавить його учня. «Звідки ви про це все дізнались?» Левицький давно знав, що його на перший погляд простий тренер володів такими зв'язками і впливом, що йому міг би позаздрити не один високопосадовець з міністерства. «Льова, роби свою роботу, борись, усе інше залиш мені». Зробивши паузу та давши змогу Левицькому обдумати сказане, він продовжив. «Повір, усе, що можна зробити для тебе, робиться. Так завжди було, є і буде». До наступної сутички з італійцем Маццо Левицький підійшов розлюченим. Він не був злим на своїх суперників чи якусь конкретну людину. Його вкрай обурювала ситуація, яка дала зрозуміти, що його багаторічною працею просто знехтували. Чиновникам, які роками сиділи в своїх кабінетах, паразитуючи на праці таких, як він, провідних спортсменів та тренерів, було байдуже, через що доводилось проходити Левицькому, здобуваючи чергову перемогу. Їм було байдуже, що він щоразу, починаючи тренування, долає сильний біль, міцно замотуючи своє розбите коліно, щоб воно банально трималося купи і не вилітало. Байдуже, що йому доводиться голодувати, щоб потрапити в потрібну вагову категорію, а потім, виснаженим після зважування, проводити важкі сутички із сильними суперниками. Також їм було абсолютно однаково, що він майже не бачить свою сім'ю і своїх дітей, перебуваючи більшість часу на зборах. Вони були готові злити його, свого спортсмена, свого чемпіона, зірку самбо, заради того, щоб банально задобрити таких же, як вони, паразитів з інших країн. Левицький розумів, що спортсмени, які представляли інші збірні команди, перебувають у такому ж або подібному стані, будучи теж заручниками так званої політичної волі, невидимої руки, яка з давніх часів править цим світом. Йому зовсім не хотілося ламати когось, але згадувались слова тренера, який, як ніхто інший, знав, що хороший хлопець – це не професія. На початок сутички Левицький був переповнений енергією та злістю, які, варто зазначити, зіграли йому на користь. Взявши першим свій захват, Михайло почав методично розгойдувати суперника, щоразу змінюючи напрямок своєї атаки.
Багато років вивчаючи боротьбу, різні її види та тактичні прийоми як на практиці, так і в теорії, він зрозумів просту істину, що в боротьбі має перевагу той, хто є динамічнішим та має здатність швидше переключатись зі стійки в партер, чи від оборони до атаки і навпаки. Левицький у цьому аспекті діяв феноменально швидко, за долі секунд приймаючи правильні рішення під час боротьби, і дуже часто саме завдяки цій своїй особливості він здобував перемогу. Італієць непогано захищався, а також контратакував у відповідь. І треба віддати належне, збоку його випади виглядали небезпечними та гострими. «Міша! Бери кидай!» невтомно кричав Євтушов зі спеціальної тренерської зони біля килиму. Левицький прекрасно чув свого тренера, але жодного разу не глянув на нього, повністю сконцентрувавши свій погляд на суперникові. Чергова стрімка атака від нього завершилась млином з колін на 4 бали. Михайло повів у рахунку і відразу ж здобув абсолютну впевненість у позитивному результаті, не втрачаючи концентрації та наміру продовжувати свої атаки. Розуміючи, що зволікати нікуди, італієць пішов в атаку, тим розкривши свій захист. Після його чергового підвороту Левицькому вдалося збити суперника в партер, ну а там Михайлові не було рівних. Швидка атака на руку, больовий прийом і здача суперника. Левицький переміг чисто в 4-й поспіль сутичці чемпіонату світу, чим викликав оплески київської публіки, яка уважно спостерігала за всіма його сутичками, з нетерпінням очікуючи нових виходів своєї зірки на килим. «Головна сутичка попереду, Льова!» Євтушов першим зустрічав Левицького на виході з килиму. «Монгол переміг?» – запитав він тренера, бо від результату монгола також залежало багато. «Переміг! Знову!» – додав Євтушов, демонструючи мімікою своє незадоволення. «Нічого, все вирішиться в останній сутичці. Тобі треба перемогти його, як і решту, чисто!» «Буду старатись!» – необачно висловився Левицький, чим викликав обурення тренера, бо той завжди і всюди визнавав лише повну самовіддачу своїй справі. «Яке нахуй старатись, Міша?» – розлютився Євтушов. «Виходиш і одразу пиздиш монгола в одну касу, не даєш йому оговтатись, бо якщо він впреться рогом з підтримкою суддів, тобі буде пі***ць. Ти розумієш?» Хто би що там не казав, але в професійному спорті є ситуації та моменти, коли найефективнішою для спортсмена є саме така євтушовська риторика. «Я все розумію», – коротко і чітко відповів Левицький, який за багато років тренувань звик до таких настанов і ставився до них як до деякого роду мотиватора, не маючи образи на свого наставника. «Добре, зберись!» – примирливо пробурмотів наостанок тренер і пішов залагоджувати якісь організаційні моменти, яких в нього традиційно було дуже багато. Змагання невпинно наближались до своєї розв'язки. Не за горами була і вирішальна для Левицького сутичка. Він мовчки сидів на трибунах, у штанах та теплій спортивній кофті із самбетками замість взуття, для того, щоб краще зберігати тепло свого тіла. Самбовка і шорти лежали на сусідньому з ним стільці, неакуратно звалені на одну купу. Під час змагань ніхто абсолютно не заморочується тим, щоб акуратно складати свої речі, оскільки для спортсменів найважливішим є зовсім інше. Викинувши зі своєї голови всі зайві думки, Михайло спокійно спостерігав за усім, що відбувається навколо. Одні спортсмени вели на килимі запеклу боротьбу, інші готувались до неї. Довкола панував незрівняний ні з чим дух змагань. Ті, хто хоч раз ставав частиною цього неймовірного енергетичного заряду, вже ніколи не забудуть цього фантастичного відчуття. Саме через це більшість професійних спортсменів з великим сумом та часто зі сльозами на очах
завершують свою спортивну кар'єру. Здавалося б, усі важкі тренування, травми та біль залишаються в минулому. Але ні. Ставши частиною цього процесу, назавжди закохуєшся в нього. Лічені хвилини залишались до фінального бою, до якого Левицький підійшов в оптимальному стані. Багаторічний досвід та клас сприяли йому робити все так, щоб з виходом на килим почувати себе бадьорим, сильним та налаштованим на боротьбу. Михайло помітив, як глядачі почали сходитися в палац спорту. Він розумів, що вони прийшли подивитися на нього. Невідомо з якої причини, але цей факт не викликав у нього жодного хвилювання. Чемпіона турбувало одне – його майбутня сутичка за золоту медаль. «Розім'явся?» – коротко запитав Євтушов, який знову раптово з'явився біля Левицького, оскільки завжди чітко знав, коли має боротись кожен його спортсмен. «Так!» – Левицький кивнув головою. Перед сутичкою він, як і більшість спортсменів, не були багатослівними. Слова відволікали, розсіювали увагу. Потрібна була концентрація та тиша, як у словах, так і в думках. «Добре!» Відчувши це, Євтушов не став говорити багато, а лише додав. «Треба вигравати чисто. Ти зможеш!» На відміну від вирішальної сутички в Мадриді, де трибуни були налаштовані вороже, київський глядач підтримував та полюбив Левицького. Його вихід на килим супроводжувався бурхливими оплесками, які знову ж стали результатом видовищної боротьби в попередніх 4 поєдинках. Суперник Михайла, молодший за нього на 6 років монгол Жамсран Галдангейн, виглядав спокійним та впевненим. Поступаючись Левицькому в зрості, він був ширшим за нього, мав приземисту будову та виразні м'язи, які свідчили про його колосальну фізичну міць. Підтвердженням цього були здобуті ним у попередні роки 2 срібні та 1 бронзова медалі чемпіонату світу. Свисток судді і сутичка розпочалась. Монгол одразу ж почав нав'язувати Михайлу повільну та в'язку манеру боротьби, але Левицький не піддавався. Відчувши неабияку силу супротивника, який точно не був слабшим, а можливо і в дечому переважав його, Левицький робив чіткий акцент на швидку технічну боротьбу, де перевага була явно на його боці. Сутичка складалась так, що у разі об'єктивного суддівства монгол давно мав би отримати 2 зауваження. Але болгарський суддя ніби не помічав того, що один спортсмен постійно атакує, а завдання іншого – просто не впасти. «Зливають Льову!» – обурено сказав Соколов, чий значний спортивний досвід одразу ж поміг йому зрозуміти суть справи. «Ти думаєш, що суддя свідомо засуджує Мішу?» – перепитала Соколова Романа. «Це ясно, як білий день!» – категорично висловився Соколов, чим засмутив жінку. «Глянь! Глянь на реакцію Євтушова!» Він кивнув головою в бік, де тренер Левицького, розлючений від так званої роботи суддівської бригади, почергово давав вказівки Левицькому і крив відбірною лайкою вищого гатунку суддів. Але після чергової атаки Михайла, незважаючи на шалений спротив, йому таки вдалося заробити перший бал у свій актив. Навпроти його прізвища на електронному табло засяяла цифра 1, яка означала наближення Левицького до золота впритул. Оскільки на той час він був спортсменом такого високого рівня, що відіграти в нього бодай 1 бал було майже неможливо. «Міша, продовжуй атакувати!» – кричав Євтушов, незважаючи на отриману його учнем мінімальну перевагу. «Заганяй його в партер, Міша! Ламай йому руку!» Підказки тренера полягали в тому, щоб Михайло перевів боротьбу туди, де він мав явну перевагу. Партер. Монгол, звісно ж, знав, що там його не врятує ніщо, а тому усіляко уникав цього від самого початку сутички.
Відомо, що той, хто постійно атакує, витрачає більше сил, ніж той, хто захищається. Саме тому в боротьбі існує система покарань за ведення пасивної боротьби. Але того дня про її існування неначе забули. Втома накочувалась. Здоровий, як бик монгол, не поступався і втримувався на ногах у ситуаціях, коли, здавалося, мав би вже падати. Перший період сутички наближався до завершення, і Левицькому вдалося нарешті перевести боротьбу в партер. Тут Михайло одразу ж показав свій клас. Буквально за кілька секунд він уже проводив больовий прийом. Якусь мить суперник втримував свою руку, не даючи Левицькому розірвати захват, але все було марно. Михайло розірвав його і почав ламати руку суперника в лікті. Монгол мужньо терпів біль і не здавався декілька секунд. І раптом, коли його друга рука здійнялась над килимом для здачі, раніше на цілих 5 секунд, ніж потрібно, пролунав свисток судді, який свідчив про завершення першого періоду. Суддя зупинив раніше сутичку, чим врятував монгола і не дав змоги Левицькому завершити больовий прийом та здобути чисту перемогу, яка була вже в нього в кишені. Саме нова система проведення змагань зіграла з Левицьким злий жарт. Оскільки за старими правилами, якщо ти проводиш больовий прийом і завершується час сутички, суддя не може дати свисток про її завершення, а дає змогу спортсменові провести больовий навіть після завершення часу. В такому разі суддя не зміг би зупинити боротьбу, і Левицький завершив би свою атаку здачею монгола та чистою перемогою у вирішальній сутичці. Але система з 2 періодами уможливила порятунок суперника Михайла за допомогою свистка судді. «Ти бачиш, Льова, що робиться?» Євтушов говорив дуже швидко, оскільки перерва між періодами була незначною. «Федорович, це якийсь абсурд. Я зробив йому больовий». Важко дихаючи, з зусиллями промовляючи кожне слово, говорив Михайло. «Льова, зберись і послухай мене!» Євтушов зберігав упевненість у цій доволі непростій ситуації. «Перевага в 1 бал нічого тобі не гарантує. Не витрачай часу на стійку. Відразу переводь його в партер. Там він твій». «Добре, Федоровичу, я вас зрозумів», – трохи віддихавшись, спокійніше відповів Левицький. «В другому періоді виходиш і відразу тягни його вниз, а там відривай йому все, до чого дотягнешся». Євтушов знав, що найбільш вдалою буде саме така тактика, оскільки в стійці монголу було значно простіше тримати оборону. «Судді робитимуть усе, щоб тебе засудити», – додав він наостанок. Стартував другий період, і Левицький почав свої активні дії з перших його секунд, активно пресингуючи свого суперника на кожному клаптику килиму. А він, у відповідь, неначе зрозумівши тактику Михайла, усіма правдами і неправдами банально тікав від партеру і блокував прийоми в стійці, не отримуючи за свою пасивність жодних зауважень. Віддавши усі свої сили боротьбі, Михайло врешті був спокійний, адже він мав у активі 1 бал, але далі трапилось те, чим, на жаль, в спорті часто не гребували. За хвилину до завершення сутичку раптово зупинили, без будь-яких зрозумілих для цього причин. Суддів з килиму покликали до суддівського столу, де після нетривалої наради, на якій, як виявилось згодом, обговорювали ситуацію, коли Левицькому зарахували 1 бал, було прийнято наступне рішення. Бал, який Михайло Левицький отримав у першому періоді, в нього забрали і віддали монголу, оскільки було вирішено, що саме він провів атакувальну дію, хоча це було повним абсурдом. Внаслідок такого суддівського свавілля та маючи в своєму резерві обмаль часу, Левицькому так і не вдалося відіграти 1 штучно притягнутий бал до фінального свистка. Його серце було розбито, а в душі була суцільна порожнеча. Нахабство, з яким судді позбавили його цілком заслуженої другої в кар'єрі золотої медалі чемпіона світу,
а разом з тим і звання заслуженого майстра спорту здивувало навіть найдосвідченіших серед очевидців цієї сутички. «Федоровичу, я зробив все, що зміг», – опустивши голову, виправдовувався Левицький, таки відчуваючи деяку провину, оскільки дотримувався принципу, що перемагати треба так, щоб тебе не могли засудити. «Я все бачив, Льова», – напрочуд спокійно сказав Євтушов, який встиг дещо заспокоїтись після фінального свистка. «Як так?» – розчаровано махнувши рукою та відвівши погляд кудись у бік, сказав Левицький. «В житті не таке буває». Євтушов розумів, що в цій ситуації його спортсмен не ніс жодної відповідальності за такий результат, який тим не менше був чудовим. Срібна медаль чемпіонату світу для більшості спортсменів назавжди залишається лише недосяжною мрією. «Для мене ти сьогодні став дворазовим чемпіоном, і в пам'яті тих, хто сьогодні бачив увесь цей абсурд, ти також залишишся таким». «Мені все ж дуже прикро, Федорович, бо я його переміг». Левицький разом з тренером відійшов подалі від сторонніх очей. Йому хотілося виговоритись комусь, хто його розуміє, хто знає, якою ціною йому далася спортивна кар'єра. «Міша, я тобі ось що скажу», – спокійно почав Євтушов. «Ти зумів стати найкращим самбістом свого часу». Левицький здивовано і з деякою недовірою глянув на тренера. «І це я тобі кажу не тому, що хочу тебе втішити, і не тому, що я твій тренер, а тому, що твердо переконаний у цьому. Ти пройшов довгий шлях, багато терпів, долав сам себе, і в кінцевому результаті в тебе за спиною блискуча кар'єра, про яку більшість може лише мріяти». «Але сьогодні я не чемпіон», – розчаровано сказав Михайло, який ніяк не міг вгамувати свої переживання. «Чемпіон – це не медаль на шиї», – Євтушов говорив голосом наставника, який хоче дати важливий посил своєму учневі. «А що тоді?» – байдуже, без особливих емоцій перепитав Левицький. «Це спосіб життя», – зробивши паузу, Євтушов глянув в очі своєму учневі. «Жити треба як чемпіон. Якщо ти виграв золоту медаль і думаєш, що на цьому все, ти пропав. Міша, боротьба триває все життя, до останнього подиху». Михайло Федорович узяв Левицького за рукав самбовки. «Тобі потрібні виклики, я знаю. Ти з тої категорії людей, яким, щоб відчути себе живими, потрібні труднощі. І я навіть знаю, чого ти зараз найбільше боїшся». «Чого ж?» Левицький здивувався, наскільки точно Євтушов відчув, що зараз робиться в його душі. «Що коли ти завершиш свою спортивну кар'єру, в тебе не буде викликів, що життя твоє стане сірим і нецікавим». В голосі тренера не було жодних докорів чи злої іронії. Відчувалось бажання допомогти пізнати себе. «А що робити?» Левицький розвів руки і дещо іронічно усміхнувся, в знаки давався його пригнічений емоційний стан та сильний стрес. «Життя надаватиме тобі ще багато викликів. За це можеш бути спокійним». Євтушов загадково усміхнувся. «Важливо, як ти будеш їх долати. Бо життя – це довга дистанція, і якщо на якомусь її відрізку ти біг швидше за інших, а потім зупинився, це не робить тебе великим. Свою велич можна наздогнати лише біля самого фінішу». Частина 21. Динамівська школа. Після чемпіонату світу 1983 року Михайло Левицький завершив свою професійну спортивну кар'єру. Він продовжував виступати на змаганнях серед військових, здобуваючи перемоги майже на одній нозі, враховуючи його травму. Але за участь на чемпіонаті світу 1984 року, який знову проводився у Мадриді,
і у всіх наступних він вже не змагався. Коліно остаточно поставило хрест на його кар'єрі. Дошкуляли й інші травми, а також шалена внутрішня конкуренція на чемпіонаті СРСР, де будь-хто з лідерів 100% міг претендувати на медаль чемпіонату світу. Був ще один найвагоміший фактор – втрата Левицьким мотивації. Він завжди був готовий до чесного поєдинку, але різного роду інтриги та політика – цього він не розумів. Такі речі викликали в нього відразу. У зв'язку з цими обставинами та враховуючи високі спортивні досягнення Левицького, було відправлено на військову службу в тодішню Чехословаччину, що давало йому змогу побачити життя людей в іншій країні. Тоді це було унікальною можливістю, а також нагодою підзаробити грошей, оскільки, будучи за кордоном, він отримував дві зарплати. Одну йому видавали безпосередньо на місці служби, іншу перераховували на накопичувальну книжку вдома. Його найпершим обов'язком було продовжувати тренування, підтримуючи хорошу фізичну форму, та періодично виступати на різних змаганнях за свою військову частину. Цікаво, що в цей же час товариш Левицького Роман Гораль, який успішно виступав на змаганнях всесоюзного рівня, неодноразово стаючи їх призером, також був скерований для проходження військової служби в іншу країну, де розміщувались радянські війська – ГДР, або ще, як її називали, Східна Німеччина. Саме там з Романом трапилась одна дуже цікава історія, яка зайвий раз підкреслила рівень тогочасної динамівської школи у Львові під керівництвом тренера Євтушова. Залишившись в ГДР без тренера, Роман Гораль мав повну свободу дій у всьому, що стосувалося тренувань. Такий стан речей був для нього незвичним, враховуючи постійний нагляд та дисципліну, яка панувала в залі «Динамо», але він не розгубився. Будучи досвідченим спортсменом, майстром спорту з дзюдо та самбо, він швидко знайшов невеличкий скромний зал дзюдо зі зручним для себе розташуванням і почав регулярно відвідувати тренування. Розмовляючи ламаною німецькою, Роман домовився про те, що буде відвідувати зал кілька разів на тиждень і боротиметься з тутешніми спортсменами. Їхній рівень Гораль визначив з першого погляду, і він був явно не таким, як в нього, але робити було нічого, зрештою, для банальної підтримки форми цього було цілком достатньо, і рішення було прийнято. Поводячись в залі під час розминки максимально скромно, він зробив приголомшливий фурор, почавши кидати своїх суперників під час боротьби. Деякі з них були значно важчими за нього, але щоразу падали чисто від різноманітних кидків з такою легкістю, як це буває під час відпрацювання прийомів. Також він відзначив підхід до самих тренувань, який був дещо аматорським, без надмірних навантажень та роботи на межі своїх можливостей. Але однак його прийняли добродушно і навіть були раді можливості боротись з таким сильним супротивником, тому Роман вирішив відвідати цей зал вдруге. На тренуванні Роман помітив в залі спортсмена, якого не було минулого разу. Він був невисокого зросту, приблизно такого ж віку, як і Гораль. З-поміж інших спортсменів його вирізняла значно міцніша будова, а також його погляд, в якому читався досвід і впевненість. Він вічливо попросив Романа поборотись з ним першу сутичку. Роман відповів згодою. Після завершення розминки настав час для проведення тренувальних сутичок. Роман одразу ж помітив, що всі інші спортсмени не вийшли на килим, а посідали, очікуючи на боротьбу. В цю мить він зрозумів суть того, що відбувається. Він боротиметься з місцевим чемпіоном. І всім цікаво, чим завершиться це протистояння. Сутичка видалась напрочуд цікавою, з великою кількістю небезпечних та різноманітних атак з обох сторін та хорошою динамікою. Суперники виявились приблизно однаковими у силі,
і тому боротьба між ними завершилась сухою нічиєю, що дуже здивувало усіх, хто спостерігав за нею, оскільки вони очікували на легку перемогу свого земляка. Після тренування німець підійшов до Романа, який якраз складав свою тренувальну форму в сумку, та, простягнувши йому руку і широкою усмішкою, сказав: «Торстен!» Це було його ім'я, яке чомусь одразу видалось Роману знайомим. «Роман!» – відповів і потиснув протягнуту руку. Спілкуватись було непросто, оскільки німецька гораля була не дуже, але в розмові йому вдалося з'ясувати особу свого суперника. Ним виявився без перебільшення легендарний німецький дзюдоїст Торстен Райсман. Серед його спортивних здобутків значились: золото студентського чемпіонату світу із дзюдо Софія, 1977, 4 золоті медалі чемпіонату Європи з дзюдо 1975, 1978, 1980, 1982 і 1 бронзова 1977. Бронзова нагорода чемпіонату світу з дзюдо у Відні 1975 рік. Окрім всього переліченого, він був учасником Олімпійських ігор 1980 року у Москві, де посів 5-те місце, поступившись майбутньому олімпійському чемпіону Миколі Солодухіну з СРСР, а також в сутичці за 3-те місце болгарину Іліану Неткову. Цікавим є той факт, що у фіналі Солодухін переміг суперника Левицького у Мадриді монгола Дамдина Цейндейна. Після тренування обидва спортсмени пішли в затишний бар неподалік випити по декілька бокалів свіжого німецького пива, яке дуже смакувало спраглим після тренування чоловікам. Спілкуючись на дотичні теми до спорту, вони весело та цікаво провели вечір, і коли настав час розходитись, Роман звернувся до свого нового товариша, вимовляючи повільно та підбираючи в голові правильні німецькі слова. «Торстен, дозволь мені сьогодні пригостити тебе», – нарешті сформулював він. «В жодному разі», – відрізав Торстен. «Але чому?» Роман щиро здивувався. «Я тобі зараз все поясню», – здалеку почав німець. «Коли я в 1980 році виступав на Олімпіаді в Москві, після боротьби мене в ресторан запросив Микола Солодухін». Торстен на німецький манер вимовив ім'я радянського спортсмена, чим викликав у Романа усмішку. «А до чого тут він?» – здивувався Роман. «Він тоді пригощав мене весь вечір», – з усмішкою згадуючи ту ситуацію, пояснював Торстен. «Ми добряче з ним напились, і я йому пообіцяв, що коли зустріну когось з радянських борців, то також пригощу випивкою». Тепер мені все зрозуміло. Роману було цікаво в компанії такого іменитого дзюдоїста, як Торстен Райсман. Він уже уявляв, як розповідатиме про цю дивовижну зустріч своїм товаришам-спортсменам, коли повернеться у рідний Львів. Частина 22. Завершення кар'єри. Перебуваючи на військовій службі за кордоном з 1984 по 1986 рік, Левицький не залишав тренувань, хоча й чітко усвідомлював, що вже не зможе вийти на найвищий рівень. Частенько він сумував за тими часами. Коліно, як і раніше, продовжувало його турбувати, але з кожним роком усе частіше. До нього додавались проблеми зі спиною та інші травми, отримані Михайлом пізніше. Кожен професійний спортсмен у молодості не відчуває багатьох ушкоджень, і лише з плином часу, коли організм перестає швидко відновлюватись і втрачає свою молодечу силу та міць,
травми одна за одною починають нагадувати про себе в усіх можливих місцях. Професійний спорт пов'язаний з роботою на максимумі людських можливостей. Саме тому організм витрачає в рази більше внутрішнього ресурсу і вигорає, що часто призводить до проблем зі здоров'ям в старшому віці. Але не все так погано, як може здатися на перший погляд. Професійний спорт для справжнього спортсмена – це пристрасть і любов всього життя. Він дає змогу обраним вписати своє ім'я в історію назавжди, а тим, кому це не вдається – впевненість, витривалість, самоконтроль, силу волі, хороших друзів та фантастичні емоції, які з часом перетворюються в теплі спогади. В січні 1985 року у Львові відбувалась 26-та за ліком Спартакіада військ СРСР з боротьби самбо. Михайло Левицький, який для участі в ній приїхав з Чехословаччини, мав виступати у ваговій категорії до 74 кг. Офіційний старт відбувався в спорткомплексі «Динамо», який і до сьогодні розташовується за адресою вулиця Дмитра Вітовського, 51. Окрім Левицького, для участі в змаганнях в тій же ваговій категорії був викликаний зі служби у Східній Німеччині Роман Гораль. А також, окрім них, до змагань, але вже як секретар, Євтушов залучив ще одного свого учня – Юрія Балабана. Балабан, завершивши активну участь у змаганнях, поринув організаційну роботу під керівництвом свого тренера. І треба віддати йому належне, робив це якісно і самовіддано. Михайло Федорович Євтушов, який тоді був у Львові найвпливовішою та найвагомішою фігурою в дзюдо та самбо, без прямого погодження якого не приймалось жодного важливого рішення, вибудував програму змагань так, що Левицький з Горалем мали боротися між собою вже у третьому колі, чим дуже здивував обох спортсменів, які були з одного залу і мали б зустрітись лише у півфінальній чи фінальній сутичці. «Михайло Федорович, а як так вийшло, що Левицький з Горалем потрапили в одну підгрупу?» Здивовано запитав свого тренера Юрій Балабан, знайшовши для цього зручну мить, коли поруч не було сторонніх осіб. «Ех, Юра, вчитись тобі ще й вчитись!» Повчальним тоном почав Євтушов. «А ти справді не розумієш, чому так?» «Поясніть мені, бо я справді не розумію, для чого ви так зробили». Балабан намагався з'ясувати суть справи, бо він був спантеличений таким перебігом подій, оскільки ще вчора багато хто очікував фінальну сутичку двох товаришів, які були фаворитами змагань. «Яка наша головна мета на цих змаганнях, Юра?» Почав свої пояснення Євтушов, дивлячись на свого учня. «Перемога Львова в командному заліку», – обережно перепитав Балабан, який добре знав характер Євтушова і був готовий до його чергового крилатого вислову у відповідь на своє запитання. «Правильно, Юра. А хто наші головні конкуренти сьогодні?» Вже нетерпляче продовжив він. «Курськ і Москва, якщо я не помиляюсь», – вимовив Балабан і одразу почав здогадуватись, у чому тут річ. А була вона ось у чому. Формально Левицький з Горалем на цих змаганнях виступали не те що за різні клуби, а за різні країни, тому легко могли боротись один з одним навіть у першому колі. Михайло Федорович вибудував турнірну сітку у ваговій категорії 74 кг так, що представники основних конкурентів з Курська та Москви свої перші дві сутички мали проводити проти Левицького і Гораля, які гарантовано мали перемагати їх, що врешті і відбулось. Отримавши за дві поспіль поразки в стартових сутичках штрафні бали, конкуренти вилетіли зі змагань, не посівши жодного місця, що в загальному результаті дозволило Львову того дня обійти і Курськ, і Москву.
Продумана до найменших подробиць стратегія Євтушова вкотре принесла необхідний результат його команді. Саме вміння мислити стратегічно, розв'язувати різного роду складні питання і бути потужним адміністратором – це найголовніші чинники, які посприяли Євтушову стати легендою української боротьби. Ці змагання Левицький завершив на високому 3-му місці, змагаючись з найкращими спортсменами Союзу в притаманному собі видовищному стилі, з яскравим різнобарв'ям арсеналу прийомів в партері та стійці. Накопичені впродовж років травми не давали йому змоги розкрити увесь свій потенціал. Але, незважаючи на всі труднощі, Михайло таки виборов почесну бронзову медаль, підвівши жирну риску під своєю видатною професійною кар'єрою. А його перелік нагород просто вражає. Перше. 1968 рік. Першість Львівської області з самбо. Перше місце. Львів. Друге. 1971 рік. Особиста першість внутрішніх військ МВС СРСР самбо. Третє місце. Третє. 1971 рік. Особиста першість міста Львова з боротьби самбо серед юніорів. Друге місце. Львів. Четверте. 1971 рік. Спартакіада Львівської облради Динамо самбо. Друге місце. Львів. П'яте. 1971 рік. Першість військової частини 7480 МВС СРСР із самбо. Перше місце. Шосте. 1971 рік. Спартакіада України самбо. Третє місце. Київ. Сьоме. 1971 рік. Першість Українського товариства Динамо самбо. Перше місце. Львів. Восьме. 1971 рік. Першість ВВ МВС СРСР по Українській та Молдовській СР. Перше місце. Дев'яте. 1971 рік. Всесоюзний турнір Прикарпатського воєнного округу самбо. Перше місце. Десяте. 1972 рік. За найбільшу кількість чистих перемог на першості України самбо серед юніорів. Місто Житомир. 11. 1972 рік. Першість частин ВВ МВС СРСР по Україні і Молдови. Перше місце. 12. 1972 рік. Чемпіонат області з боротьби самбо. Друге місце. Львів. 13. 1972 рік. Чемпіонат Української організації Динамо самбо. Перше місце. Харків. 14. 1972 рік. Міжнародний турнір з дзюдо. Перше місце. Жешув. Польща. 15. 1972 рік. Краща техніка та тактика боротьби самбо показана в змаганнях особистого чемпіонату України. 16. 1972 рік. Першість Української організації Динамо самбо серед молоді. Друге місце. Одеса. 17. 1972 рік. Особистий чемпіонат України самбо. Третє місце. Кіровоград. Кропивницький. 18. 1972 рік. Першість СРСР серед юніорів самбо. Третє місце. Місто Рибінськ. 19. 1972 рік. Переможець першості України самбо серед юніорів. Місто Житомир. 20. 1972 рік. Першість товариства Динамо самбо серед юніорів. Перше місце. 21. 1972 рік. Турнір з боротьби дзюдо серед молоді Молдавської СР. Перше місце. Місто Кишинів. Молдова. 22. 1973 рік. Ювілейна спартакіада Української організації Товариства Динамо. Перше місце.
місто Львів. 23. 1973 рік. Міжнародний турнір з дзюдо. Перше місце. Місто Жешув, Польща. 24. 1973 рік. Всесоюзний турнір Прикарпатського воєнного округу самбо. Перше місце. 25. 1973 рік. Першість Центральної ради Товариства Динамо. Третє місце. 26. 1973 рік. Ювілейна спартакіада Товариства Динамо СРСР. Третє місце. Місто Москва. 27. 1974 рік. Учаснику змагань за високу спортивну майстерність і волю до перемоги. Місто Барнаул. 28. 1974 рік. Першість внутрішніх військ МВС СРСР. Друге місце. 29. 1974 рік. Першість української організації «Динамо» самбо. Третє місце. Місто Чернівці. 30. 1975 рік. Першість частин ВВ МВС СРСР по Українській та Молдовській СР самбо. Перше місце. 31. 1975 рік. Літня спартакіада України самбо. Друге місце. Місто Кіровоград. 32. 1975 рік. Першість внутрішніх військ МВС СРСР. Третє місце. 33. 1976 рік. Чемпіонат СРСР самбо. Третє місце. Місто Барнаул. 34. 1976 рік. Чемпіонат Товариства Динамо самбо. Третє місце. Місто Омськ. 35. 1976 рік. Командний кубок СРСР самбо. Друге місце. 36. 1976 рік. Чемпіонат Української організації «Динамо» самбо. Перше місце. Місто Одеса. 37. 1976 рік. Чемпіонат України самбо. Перше місце. Місто Львів. 38. 1977 рік. Першість внутрішніх військ МВС СРСР самбо. Перше місце. 39. 1977 рік. Чемпіонат Української організації «Динамо» самбо. Перше місце. Місто Одеса. 40. 1977 рік. Чемпіонат Львівської області самбо. Перше місце. Місто Львів. 41. 1977 рік. Чемпіонат України самбо. Перше місце. Місто Комунарськ. 42. 1978 рік. Першість частин ВВ МВС СРСР по СРСР та МРСР. Молдова. Із самбо. Перше місце. 43. 1978 рік. Чемпіонат України самбо. Третє місце. Місто Кіровоград. Кропивницький. 44. 1978 рік. Краща техніка на чемпіонаті Українського товариства «Динамо» самбо. Місто Харків. 45. 1978 рік. Першість внутрішніх військ МВС СРСР. Друге місце. 46. 1978 рік. Чемпіонат товариства «Динамо» СРСР самбо. Друге місце. Місто Ташкент, Узбекистан. 47. 1978 рік. Чемпіонат Українського товариства «Динамо» самбо. Перше місце. Місто Харків. 48. 1978 рік. Чемпіонат СРСР самбо. Третє місце. Місто Ташкент, Узбекистан. 49. 1979 рік.
Спартакіада облради Динамо з самбо. Перше місце. Місто Львів. 50. 1979 рік. Першість внутрішніх військ МВС СРСР з самбо. Друге місце. 51. 1979 рік. Спартакіада області з боротьби дзюдо. Перше місце. 52. 1979 рік. Міжнародний турнір з самбо. Перше місце. Місто Дархан, Монголія. 53. 1979 рік. Краща техніка боротьби в матчі союзних республік самбо. 54. 1979 рік. Краща техніка боротьби на чемпіонаті України за програмою літньої спартакіади України з самбо. 55. 1979 рік. Чемпіонат України з самбо. Перше місце. Місто Івано-Франківськ. 56. 1979 рік. Фінальна першість літньої спартакіади народів СРСР самбо. Третє місце. Місто Москва. 57. 1979 рік. Чемпіонат товариства Динамо СРСР самбо. Перше місце. Місто Каунас, Литва. 58. 1980 рік. Чемпіонат Львівської області самбо. Перше місце. Місто Львів. 59. 1980 рік. Першість внутрішніх військ МВС СРСР. Перше місце. 60. 1980 рік. Чемпіонат СРСР самбо. Друге місце. Місто Фрунзе. Місто Бішкек, Киргизстан. 61. 1980 рік. Чемпіонат України з самбо. Перше місце. Калуш. 62. 1980 рік. Кубок СРСР самбо. Перше місце. Фрунзе. Місто Бішкек, Киргизстан. 63. 1981 рік. Чемпіонат світу з самбо. Перше місце. Мадрид, Іспанія. 64. 1981 рік. Чемпіонат світу з самбо, Мадрид. Приз за кращу техніку чемпіонату. 65. 1981 рік. Чемпіонат товариства Динамо СРСР самбо. Перше місце. Ташкент, Узбекистан. 66. 1981 рік. Краща техніка на чемпіонаті товариства Динамо СРСР самбо. Місто Ташкент, Узбекистан. 67. 1982 рік. Кубок України самбо. Перше місце. Івано-Франківськ. 68. 1982 рік. Міжвідомчий чемпіонат України самбо в залік 8-ї літньої спартакіади народів СРСР самбо. Перше місце. Місто Горлівка. 69. 1982 рік. Змагання Львівської облради Динамо. Перше місце. Місто Львів. 70. 1982 рік. Першість військової частини 93-640 самбо. Перше місце. 71. 1983 рік. Спартакіада України самбо. Друге місце. Місто Кіровоград, Кропивницький. 72. 1983 рік. Чемпіонат військової частини 32-152 самбо. Перше місце. 73. 1983 рік. Спартакіада Львівської області самбо. Перше місце. 74. 1983 рік. Перша група в змаганнях з боротьби самбо Спартакіади військ СРСР. Перше місце. Село Голіцино,
Московська область. 75. 1983 рік. Львівська облрада «Динамо» самбо. Перше місце. Місто Львів. 76. 1983 рік. Чемпіонат СРСР самбо. Перше місце. 68 кг. 77. 1983 рік. Літня спартакіада народів СРСР самбо. Друге місце. 78. 1983 рік. Чемпіонат світу самбо. Друге місце. Місто Київ. 79. 1984 рік. Перше місце. Першість військової частини 93640. Самбо. 80. 1984 рік. Спартакіада Львівської обласної ради «Динамо» 74 кг. Перше місце. 81. 1984 рік. Спартакіада Львівської обласної ради «Динамо» 78 кг. Перше місце. 82. 1984 рік. Міжнародний турнір з дзюдо. Третє місце. Чехія. 83. 1985 рік. 26-та спартакіада військ СРСР самбо. Третє місце. 84. 1991 рік. Міжнародний турнір ветерани дзюдо. Перше місце. Місто Львів. 85. 1992 рік. Міжнародний турнір ветерани дзюдо. Перше місце. Місто Львів. 86. 2004 рік. Міжнародний турнір з дзюдо серед ветеранів. Перше місце. Місто Вроцлав, Польща. 87. Спартакіада Львівської області самбо. Перше місце. Місто Львів. Рік не вказано. 88. Республіканські спортивні ігри молоді України з боротьби дзюдо. Перше місце. До 63 кг. Рік не вказано. На превеликий жаль, в час, коли виступав Михайло Левицький, не на усіх змаганнях давали хоча б грамоти, а про медалі мова могла йти лише на турнірах республіканського та національного рівня. Проте перелік нагород, який вдалося створити з грамот Михайла Степановича, які збереглись у нього вдома, містить найважливіші спортивні здобутки атлета та виразно свідчить про високий рівень його майстерності. Підсумовуючи, можна твердо сказати, що за час своїх професійних виступів на дорослому рівні Левицький 4 рази виграв чемпіонат України. По одному разу здобував перше місце на Кубку та міжвідомчому чемпіонаті України. 6 разів вигравав чемпіонат Української організації «Динамо». Двічі ставав переможцем першості внутрішніх військ МВС СРСР. 2 рази здобував золото чемпіонату Товариства «Динамо» СРСР. Виграв перше місце чемпіонату та Кубку СРСР. Був чемпіоном світу та срібним призером чемпіонату світу. Також був срібним та бронзовим призером літньої спартакіади народів СРСР. Здобув срібло командного кубку СРСР. Мав 2 бронзові та 1 срібну нагороди чемпіонату СРСР. Бронзу та срібло чемпіонату Товариства «Динамо» СРСР. Бронзу ювілейної спартакіади Товариства «Динамо» СРСР. Бронзу Центральної ради СРСР Товариства «Динамо». 3 бронзи та 2 срібла першості внутрішніх військ МВС СРСР. Бронзу Спартакіади військ СРСР. 3 місце чемпіонату Української організації «Динамо». 2 срібла та бронзу Спартакіади України. 3 місце чемпіонату України.
Окрім згаданого, був відзначений за кращу техніку та тактику боротьби особистого чемпіонату України, кращу техніку на чемпіонаті Українського товариства «Динамо», кращу техніку боротьби в матчі Союзних Республік, кращу техніку боротьби на чемпіонаті України за програмою Літньої спартакіади України, кращу техніку на чемпіонаті Товариства «Динамо» СРСР, кращу техніку чемпіонату світу. Спорт об'єднує людей на все життя. І підтвердженням цього є ще один цікавий факт зі спортивної кар'єри Михайла Левицького. 11-13 грудня 1992 року у Львові в приміщенні спортивного комплексу «Спартак» за адресою вулиця Мельника, 18, який пізніше отримав назву Палац спорту «Україна», відбувався другий міжнародний турнір «Ветерани дзюдо». Варто зазначити, що склад його учасників традиційно був дуже потужний, адже участь у ньому брали титуловані спортсмени, що викликало у публіки неабиякий інтерес до цих змагань. Попередні сутички, яких для потрапляння у фінал потрібно було провести приблизно 4, відбувалися першого дня змагань, адже учасників було доволі багато. Фінали були вже наступного дня. І знову, як і багато років тому, на килимі у ваговій категорії до 78 кг зустрілись двоє друзів – Михайло Левицький та Роман Гораль. Сутичка між ними вкотре зібрала величезну кількість зацікавлених глядачів, які з нетерпінням очікували на її початок. Спортсмени передбачувано продемонстрували високий рівень боротьби з цікавими яскравими атаками та збереженням інтриги до самого кінця сутички, оскільки рахунок був нічийним, аж доки на табло не залишилось 10 секунд. У цю останню мить фіналу Левицький знову продемонстрував те, за що його визнали видатним борцем, а саме креативність і нестандартне мислення у потрібну мить. Здивувавши Гораля і всіх глядачів в залі, він раптово провів кидок, якого ніколи не робив на змаганнях у своїх виступах, а саме з упором стопи в живіт. Роман зреагував із мінімальним запізненням і таки встиг викрутитись на оцінку «Юко», яка не забезпечила б Левицькому чистої перемоги, але час сутички завершився якраз із кидком, і це означало перемогу Михайла. Наступного 1993 року на цьому ж турнірі Гораль знову поступився в фіналі. За рішенням суддів іншому товаришу Левицького, переможцю Кубка світу із самбо, одеситу Борису Касапу. Цей потужний ветеранський турнір проводився впродовж багатьох років спортивним товариством «Трудові резерви» та одним з його тренерів Просовським Олександром Петровичем. Спочатку тільки у Львові, а ближче до кінця 90-х років, коли турнір змінив назву на «Зірки татамі», його проводили щороку в іншому місті та внесли до офіційного календаря змагань Федерації дзюдо України. Після завершення виступів на змаганнях Михайло Левицький не залишив спорт, а багато років поспіль ділився колосальним досвідом та унікальною технікою зі своїми учнями, працюючи викладачем на кафедрі фізичного виховання Національного університету Львівська політехніка. Мені поталанило стати учнем заслуженого тренера Михайла Федоровича Євтушова, а згодом, ставши студентом політехніки, я почав щотижня відвідувати тренування в Михайла Степановича Левицького. Лише з плином багатьох років, згадуючи ті дні, я розумію, наскільки ці люди були віддані справі усього свого життя – спорту. Незважаючи на власні життєві обставини, вони щодня надихали своїх учнів, вкладаючи в них енергію, час, не побоюсь цього слова, частинку своєї душі, були живим прикладом стійкості власних переконань і принципів, сили волі та мужності, що стало особливо актуальним тепер, коли величезна кількість людей
замінили переконання та цінності на цінники. А з цінником людина з особистості перетворюється на банальний гаджет для того, хто його купує. Зокрема, Михайло Степанович Левицький ніколи не любив розповідати про свої спортивні здобутки і про те, що він був чемпіоном світу. Про цей факт його біографії я дізнався від сторонніх людей, оскільки сам Левицький жодного разу не згадував про це під час тренувань. Але з його колосального досвіду, глибоких знань та розуміння найдрібніших нюансів боротьби було зрозуміло, що він – борець екстра-класу. Кілька разів я намагався завести з ним розмову щодо його спортивних здобутків. Тоді я ще не підозрював, що колись писатиму про нього книгу, але він відповідав буквально кількома короткими фразами, не бажаючи розвивати цю тему. Михайла Федоровича Євтушова я застав на завершенні його тренерської кар'єри, коли важка хвороба почала потрохи, рік за роком, підкошувати його здоров'я. Але цей факт аж ніяк не вплинув на його рішучість та фанатичну відданість улюбленій справі. І зараз я усвідомлюю, що пишаюсь тим, що залишався його учнем до останнього проведеного ним тренування, аж поки він не вийшов на вимушену пенсію, не маючи фізичної змоги проводити тренування. З впевненістю можна сказати, що спортивні титани прожили своє життя недарма. Адже вони продовжують жити в спогадах своїх близьких та рідних, в серцях своїх учнів, яким вони передавали навички та майстерність, а їхні учні продовжують розвивати спорт, тренуючи нові покоління юних борців, розповідаючи їм про спортивні подвиги видатних спортсменів минулого – Михайла Степановича Левицького та Михайла Федоровича Євтушова, які стали частиною славетної спортивної історії нашого краю та продовжують надихати молодь до підкорення нових спортивних вершин. Багатьох славетних борців уже немає з нами, але життя триває, а з ним і боротьба, бо, як колись сказав один видатний тренер, боротись потрібно усе життя. Епілог. Минуло багато років, світ довкола змінився, але історія славетного тандему видатного тренера та його талановитого учня залишається актуальною і в сьогоденні. Жодна зустріч представників великої борцівської родини міста Лева не проходить без згадування прізвищ Євтушова та Левицького, які без перебільшення стали в спортивному середовищі легендами. На жаль, хвороба є сильнішою за будь-кого, яким би сильним та витривалим ти не був. Михайло Степанович Левицький помер 23 березня 2014 року у віці 61 рік після тривалого онкологічного захворювання. Перенісши декілька складних операцій, які, на жаль, не дали позитивного результату, знаючи про жахливий вирок, Левицький не полишав своєї улюбленої справи і не опускав рук, а продовжував тренувати спортсменів у залі Львівської політехніки в Стрийському парку майже до останнього дня життя. Залишаючись справжнім чемпіоном, він не скаржився на стан здоров'я, не надто охоче відповідав на запитання рідних та друзів, продовжував звично жити і працювати. Михайло Федорович Євтушов також боровся зі страшною хворобою – розсіяний склероз. Йому вдалося пережити свого учня на 1 рік. Він відійшов у вічність 2 травня 2015 року на 76-му році життя. Як і належить справжньому бійцю, він також тримався до останнього, регулярно роблячи фізичні вправи та проводячи тренування значно довший час, ніж йому пророкували лікарі. Але так не могло тривати вічно. Тренуючись у них, я постійно чув про те, що мені обов'язково потрібно виконати норматив майстра спорту, що тренуватись потрібно з повною самовіддачею, концентруючи усі свої думки на цьому.
Михайло Степанович Левицький завжди говорив, що найважче – вийти на певний рівень. А далі буде простіше, бо залишиться лише підтримувати взяту планку. Також зараз згадується його здивування, коли спортсмени нехтували боротьбою в партері, віддаючи перевагу стійці. Він здивовано розводив руками і казав: «Партер – це хороший шанс достроково виграти сутичку. Чому ви всі ним нехтуєте? В стійці можна дуже довго стояти, якщо суперник впреться рогом». Що стосувалось борцівської техніки та боротьби загалом, то Левицький під час своїх тренувань розбирав кожен прийом, кожну ситуацію до найдрібнішого руху та нюансу і терпляче раз за разом пояснював своїм учням. Це саме стосувалось і підготовки спортсменів до змагань, участі в них та відновлення після. Він знав усе до найменших дрібниць. Деякі речі, про які він говорив тоді, в роки моєї юності, здавались мені незрозумілими і дещо дивними. І лише з плином часу я почав розуміти, що насправді хотів сказати та пояснити нам, своїм учням, великий чемпіон і володар титулу найтехнічнішого самбіста світу. Настав 2018 рік. Я не виступав на змаганнях 8,5 років, хоча і продовжував регулярно тренуватись, тримаючи себе у хорошій формі. Під час нашої останньої зустрічі з Євтушовим, незадовго до його смерті, він сказав мені на прощання лише одне слово – «Тренуйся!». І я намагався робити це постійно, оскільки отримував від тренувального процесу задоволення та хороше самопочуття. І врешті-решт вирішив знову вийти на борцівський килим, щоб вкотре відчути смак незабутнього змагального адреналіну. Здобувши перемогу на 2 поспіль змаганнях обласного рівня, я продовжував тренування, не маючи особливих планів щодо подальших виступів. Одного вечора, повертаючись додому, я зустрів свого товариша, майстра спорту із дзюдо та самбо Андрія Спиридонова, який запропонував мені поїхати в Київ виступити разом з ним на чемпіонаті України з самбо та спробувати виконати норматив майстра спорту. Ідея мені сподобалась. З'явилася дещо примарна можливість врешті здійснити свою мрію. Боротьба видалась для мене вкрай складною. Часова прірва між виступами на змаганнях національного рівня позначилась на фізичному і психологічному стані. Передусім, це стосувалося витривалості та здатності мого організму відновлюватись між сутичками, оскільки мені виповнилось вже 30 років, і це теж не грало на мою користь. Для досягнення мети потрібно було потрапити в трійку призерів чемпіонату, і мені це вдалося. Далеко не останню роль в цьому відіграв мій товариш Андрій Спиридонов, який добровільно звалив на себе обов'язки мого тренера і грамотно підказував у потрібний час, що зіграло вирішальну роль у здобутті мною бронзової медалі у ваговій категорії понад 100 кг. Я добре пам'ятаю, коли під час вирішальної сутички, ведучи в рахунку 4 бали, до речі, завдяки проведеній атаці в партері, настала мить, коли я не знав, чи зможу здійнятись на ноги. Мені здавалося, що мої легені зараз вибухнуть. Глибоко вдихаючи повітря, я однаково гостро відчував його брак. Ноги і руки стали ватними. Мені важко було сфокусувати свій зір. Голова почала сильно крутитись, і на якусь коротку мить моє тіло не хотіло мене слухати. Але за роки важких тренувань у «Динамо» подібні ситуації траплялись зі мною часто, тому мені все ж вдалося зібратись і продовжувати боротьбу за омріяне спортивне звання. Цілком знесилений, я боровся лише на рефлексах, зовсім не маючи сили обдумувати свої дії. Кожна секунда здавалась для мене вічністю, кожен м'яз мого тіла нестерпно болів, сигналізуючи про тотальну втому. Були миті, коли я думав, що просто впаду знесилений на килим без допомоги свого супротивника. Але цього не трапилось.
Лише пізніше я зрозумів, що ганяючи роками своїх спортсменів в залі до повного знесилення, Євтушов готував їх саме до таких ситуацій, розвиваючи рефлекси та інстинкти в умовах екстремальних навантажень. Він чітко знав, що лише віддаючи усі свої сили і навіть трохи більше на тренуваннях, його спортсмени матимуть необхідну фізичну і, що не менш важливо, психологічну підготовку для участі в різноманітних змаганнях. Адже до шалених перенавантажень потрібно бути готовим не тільки фізично, а й морально. І я впевнений, що саме завдяки цьому я вистояв і знайшов сили піднятись, коли на табло залишалось 14 секунд, а сил більше не було. «Вітаю, Олексію!» – задоволено мовив до мене один з тренерів команди Львівської області. «Дякую велике!» – ледве зміг вимовити я, оскільки все ще не вдавалось нормалізувати своє дихання. Бракувало повітря, а в ухах продовжував стукати величезний барабан так, що я міг би з легкістю підрахувати кількість своїх сердечних ударів. «А ти хіба раніше не був майстром спорту?» – здивовано уточнив він, ставши поруч зі мною та пропускаючи людей, які йшли до виходу. «Не був!» – коротко, дещо віддихавшись, відповів я. «Ти молодець! Я спостерігав за всіма твоїми сутичками. Сьогодні ти проявив характер!» Поклавши руку на моє плече, сказав тренер. «Це, мабуть, єдине, що ще залишилось!» Усміхнувшись, усвідомлюючи невідворотність часу, сказав я. «Тої витривалості та швидкості, яка в мене колись була, на жаль, вже немає зовсім». «Дарма ти так!» Досвідчений тренер не погодився зі мною. «Характер та вміння зібратись у потрібну мить – це якраз головне. Все решта набуте і тимчасове». «Напевно, так, але я б волів сьогодні мати більше витривалості, а не витягувати кожну сутичку з останніх сил». Усміхнувся, оскільки мій стан трішки нормалізувався, а настрій був чудовий. «Я тобі хочу сказати ще дещо», – почав він тоном, який дав мені зрозуміти, що мова йтиме про щось дуже важливе. «Що?» Я сконцентрувався та був готовий уважно слухати. «Якби Михайло Федорович та Михайло Степанович сьогодні були тут...» Після цієї фрази була зроблена невеличка пауза. «Вони би пишались тобою». «Дякую, Арасе Миколайовичу, мені дуже приємно», – ледве вимовив я так, щоб мій голос не затремтів, а в очах не з'явились сльози. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.